Модні тенденції, новини дизайну, архітектури, факти відкривають нову рубрику «Стиль». Сьогодні поговоримо про вічне питання, що вдягти. Наші експерти, відомі дизайнери, допомогли визначитися в тенденціях цієї осені. Отже, похмура жовта осінь зовсім не привід для нудьги та поганого настрою. Одягнеш на себе щось яскраве і вже тягне посміхатися. Саме яскраві кольори на осінь мода диктує. Дизайнери радять не забувати про клітинку та речі-трансформери, а чоловікам навіть у класичному костюмі пропонують знайти місце іронії. Приміром, мікс класичних та спортивних брюк. Отже, як стати модником осені? Далі в сюжеті. Осінь стрімко і гучно нагадала про себе, не давши оговтатись від спекотного літа. Настрій псує не тільки різке похолодання, а й вічне питання – що вдягти? Можна придбати обновки в магазині чи провести ревізію у власній шафі. Але перед цим послухайте наших експертів, щоб точно знати, які ж вони тенденції цієї осені. Революції в одязі цей сезон не вимагає, заспокоює дизайнер Ганна Бублик. У виграші ті, хто вміє в'язати та вишивати. Такі речі знову популярні, особливо довгі светри. З принтами або великими яскравими аплікаціями. Носити їх можна з джинсами чи щільними лосинами. А стильні аксесуари додадуть шарму. Річ треба вміти носити. І ні в коєму разі не переживати, а як хто, як подумає. Тільки гармонічно, всередині спокій, тоді буде люба річ дивитися добре. Тому що людина, якщо має якийсь сумнів, той сумнів зразу передається на все навколо. Головне – запам'ятати основні правила. В речах поєднувати не більше трьох кольорів, а от якщо поєднуєте тканини, то допустимі лише дві фактури. Уникайте різких контрастів. Речі-трансформери на піку популярності. Зранку класична гіпюрова куртка, ввечері вона ж тільки вже дута для прогулянок. Негода – не привід одягати брюки у моді спідниці. Фасони різні. Бажаєте поєднати шифон з джинсом чи трикотажем? Уперед. Мікс вітається в усьому, але головне – не перестаратися. Якщо такий от образ, як в мене зараз, тобто йде активна спідниця, але все в кольорі одинакове, може бути акцентом або прикраса на шиї, або тоді сумка. Тобто прикрасу ми забираємо, ось вона в нас зайва, і йде акцент на сумочку. Радійте, любителі клітинки. Картаті тканини знову в лідерах сезону – в сукнях і пальтах. А яскраві сині, зелений та червоний упевнено випереджають чорний та сірий кольори. Спідниці та сукні зі шкіри та сплетінням – вибір більшості дизайнерів. А щоб виглядати стрункішим, треба знати основні правила, нагадує дизайнер Ольга Андрієва. Не занижати лінію талії, а завишати. Чуть-чуть. Не значит, что это много. Буквально на 2-3 сантиметра этого будет достаточно. Тогда пропорции любая девушка или женщина будут казаться выше. У трендах осені металеві прикраси. Вони ефектно оздоблять комірець чи кишені. Та успіх серед модників вам гарантує кафа. Это украшение, которое одевается на ухо. Вот я сейчас покажу, и оно служит декором и под джинсы, и под платье. То есть это, как мы серьги носим, то есть это новый вид серьги. Максимум комфорту в одязі пропонують восени дизайнери і чоловікам. Навіть у класичному костюмі є місце для іронії, впевнений Віктор Анісімов. Тому пропонують чоловікам мікс класичних та спортивних брюк. А в одязі монохромних кольорів радить робити яскраві акценти. Так звана гусяча лапка знову на піку. До речі, крім класичних моделей, в моді пальта-халати та об'ємний крій. Цьогоріч, після недовго буття яскраво заявила про себе косуха. Вона актуальна і на роботі, і на вечірці. Чоловікам Віктор Анісімов радить головне. Сочетати, казалось би, несочетаємо речі. Питатися експериментувати і знаходити вдруг случайно, або там не случайно, якісь свої стилістичні рішення кожному чоловіку. Надихайтеся порадами дизайнерів, не бійтеся яскравих кольорів, експериментуйте в одязі, але знайте межу. І тоді негода за вікном не зіпсує вам настрою. Ольга Ніколайчик, Володимир Коваленко та Ігор Коваленко. Факти ICTV.